Сьогодні в Києві пройшло чергове судове засідання по справі Краяну. Наразі на місці перебуває кореспондент Роман Сагай. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю тебе, Рома. Тож розкажи більше про засідання та чим воно завершилося сьогодні. Моє вітання. Знімальна група телеканалу «Лайв» знаходиться біля Вищого антикорупційного суду, де щойно відбулося підготовче засідання про справу так званого Краяну заводу. Нагадаємо, будівля, адміністративна будівля якого була продана за завищеною ціною. Сьогодні сюди з'явився мер Одеси Геннадій Труханов. Також було троє його заступників. Усі вони були присутні на судовому засіданні, але саме підготовче судове засідання як таке не відбулося через те, що у одного з захисників була поважна причина, він не з'явився до суду через те, що в нього померла бабуся. Ось таке життєве горе буває, але тим не менш життя триває, продовжується. І сьогодні було вирішено про те, що наступне засідання таке відбудеться, воно буде 21 грудня, і тоді вже можна буде розглянути певні позови, певні клопотання, і щоб хоч трішечки зрушити цю справу з місця, все ж таки дочекаємося на 21 число. Отже, сьогодні чогось такого суттєвого не відбулося. Тим не менш, варто зазначити, що всі обвинувачені приїхали і були дещо такі стурбовані. Чому? Тому що вони подавали там, як потім нам роз'яснив сам навіть мер Одеси, подавали великий шлях. І тим не менш, засідання не відбулося. І от все, справа триває, як триває. Тобто з мертвої точки поки що не зрушило. Поки що ми таку інформацію маємо. Крім того, можу проанонсувати, є ексклюзивне інтерв'ю мера Одеси, в якому він розповів, чому відбуваються ці засідання, на його думку. І взагалі буде ще багато цікавого. Ось така інформація. Студія. Дякую тобі, Романе, за подробиці. Я нагадаю, з нами на прямому зв'язку з Києва був кореспондент Роман Сагай. Ну, а ми тим часом переходимо до інших новин. З квітня 2022 року антибіотики в Україні продаватимуть тільки за електронним рецептом. Про це в інтерв'ю одному з видань заявив заступник міністра охорони здоров'я Олександр Коміріда. До кінця цього року ОМОЗ хочуть запровадити електронні рецепти для всіх рецептурних ліків і розпочнуть з антибіотиків. На думку фахівців, це має підвищити їх ефективність шляхом зниження резистентності. На сайті міністерства йдеться, що неправильне вживання антибіотиків призводить до підвищення стійкості до них у мікробів та бактерій. Паперові рецепти, в свою чергу, повністю скасують. Зазначу, проблема зростання толерантності до антибіотиків наразі обговорюється у всьому світі. В Одеській області знов фіксують зростання рівня захворюваності на коронавірус. Про це повідомив заступник директора лабораторного центру МОЗ України в Одеській області Сергій Дементьєв. За його словами, якщо темпи не зміняться, то незабаром Одещина може знов опинитися в червоній зоні. Також Сергій Дементьєв заявив, що новий виявлений штам коронавірусу «Омікрон» вже наближається до кордонів України. Його наразі зафіксували в Румунії, Угорщині та Росії. Появу нового виду у нас очікують вже цього тижня, повідомили в Раді нацбезпеки та оборони України. Водночас, загалом епідемічна ситуація під час новорічних свят в країні має бути стабільною. Що стосується епідемічної ситуації в нашій Одеській області. На минулому тижні ми зареєстрували зростання захворюваності на 16%, в основному за рахунок дорослих. Серед дітей також є незначний ріст на 5%. Показник на 100 тисяч населення складає 9917,4 та перевищує середній по Україні майже на 6%. В Одеській області браконьєри застрелили лань, яку привезли зоозахисники. Тварину вбили в селі Ліски та пустили на м'ясо. До села тварина попала, перепливши Дунай з острова Єрмаків, після заяви до поліції. Правоохоронці розшукали та затримали браконьєрів. Ними виявилися двоє місцевих жителів 26 та 30 років. Вони знайшли зброю, а також встановили особу чоловіка, який допоміг вивезти лань. Я нагадаю, наприкінці листопада в Одеській області на острові Єрмаків зоозахисники випустили три оленяти та три лані. Їх привезли в рамках співробітництва Rewilding Ukraine та Feldman Eco Park, аби вони посприяли відновленню екосистеми в дельці Дунаю.